Мене звати Вікторія. Я маю 14-річну доньку, яку інколи взагалі не розумію. Ні, це не підлітковий період, про який ви одразу могли подумати. Хоча про це теж варто поговорити. Це підлітковий сленг, який я спробую вивчити. Ранку, моя донька народилася в 2006 році. Це так зване покоління Z, яке має не тільки свої особливі погляди на життя, а ще й особливий підлітковий сленг. Кожного дня я намагаюся розібратися в мові доньки і вивчаю нові слова з її підліткового сленгу. Мамо, відчити, будь ласка. О, зараз буде щось цікавеньке. Ходімо. Що, Дарюша? Пам'ятаєш, я завтра йду до сині на день народження? Що мені одягти? Ну, давай подивимося. Так. Ну, давай ось цей комбінезон прикольний, а? Та ні, це паль. Що? Ну, паль. Паль – неякісна підробка. Китай. Вище за класом репліка – добротна, але не фірмова річ. Або копія дорогого продукту, випущена самим брендом. До слова, шмаття – це оригінальний одяг або взуття від знаменитого бренду. Ага, ну зрозуміло, ладно. Тоді. Слухай, давай ось цю маєчку, глянь, яка класна. Зашквар! Точно ні! Сленгове слово «зашквар» має кілька значень. Слово може трактуватися і як ганьба, сором, приниження, і його адресують тим, хто одягається немодно. Наприклад, твої нові джинси – просто зашквар. Так знаєш що? Обирай сама, я не знаю. Ну, мам, будь ласка, допоможи, там буде Артем, він дуже сасний. Який? Ну, сасний, мам. Сасний від англійського зухвалий, нахабний, жвавий. В даному контексті означає дуже милий, виключно позитивний. Ага, ну раз він сасний, тоді я знаю. Худі одягай, стопудово йому сподобається. Худі – це один з найпопулярніших видів толстовок, основні переваги якого є вільний крій, капюшон, кишені по типу кенгуру. Так, точно, дякую, так, мам. Підійде? Да. Ну, добре. Ось так, аби бути на одній хвилі зі своєю дитиною, доводиться вивчати нові слова. Все, я пішла міряти. Так, стоп, Дарюша, ну детальніше, що там за Артем? Мама! Дарюша, що там за Артем?